Я дякую Богу і тим, хто допомог провести фестиваль. Народна рада Русинов вирішила, що цей фестиваль має бути тепер. Ми його відкладували від прошлої осені, бо були проблеми в відношенні проведення фестивалю. Слава Богу, що цей фестиваль пройшов нормально. Ми його планували, щоб він не затягувався довго. Були всі колективи. Я думав, що люди достали велике удовольствие від нашого фестивалю. І ми бачимо, що кожен рік колективу стає більше, фольклор розвивається, незважаючи на те, що держава, на жаль, до сих пор не визнала нашу національність на рівні офіційному, але незважаючи на те, у народі живе русинська пісня, живе русинський фольклор, живе русинський стих, живе русинська бесіда, і то дуже радує, бо незважаючи на все, ми продовжуємо далі двигатися і розвиватися. І надіюся, що все-таки буде, якщо держава заявила, Україна, що буде йти в європейське сообщество, то мали бися європейські закони соблюдати, в тому числі і по відношенню до відновлення нашої національності на рівні держави. До цього фестиваля накурто не дожили двоє наші, Юрій Семенович Чурі і наш нині на день фестивалю вже похоронений Михайло Іванович Алмаший. Пару слів про їхню діяльність і як ваша думка, щось ми втратили, і чи знайдемо такі істочники возобновити таких гігантів труда на русинському полю? Я думав, що дуже велика втрата. Це два такі, можна казати, корифеї. Це сучасні будителі Русинов, котрі, на жаль, лишили нас цього року іменно в останньому часі. Юрій Семенович Чурі, це є, можна казати, був живою легендою. Це був і прекрасний прозаїст, і був драматург, і був фігляр, і писав і стихи. Але його труди основні, то є то, котре на всю русинську общественність, на цілий світ, це його русинський словарь, котрий майже 300 тисяч русинських слов має. Потім русинський, значить, фразеологізм русинського язика, котрий семитомник він здав. Це огромний труд, котрий будуть на протязі ще многих десятків років ізучати у різних державах, де русини проживають. Це дуже велика втрата. Друга така втрата: на днях лишив нас заслужений вчитель України, він почетний голова общества Духновича обласного Михайло Алмаший. Це теж талантливий, прекрасний чоловік, дуже добрий друг, дуже інтелігентний чоловік, котрий написав і лишив по собі велику історію, русинську історію, написав про народ русинський. І ми дуже скорбимо за втрату цих людей. І думав, що нам треба плекати свої такі кадри, котрі б продовжували якраз движення цих корифеїв, котрі були і до цього часу творили на нашій землі. Коли ми говоримо про русинську культуру, нараз ми представляємо наші русинські дома культури. А так се стало, що і Свалявський дом Русинов перестав функціонувати в повну міру, Мукачівський фактично паралізований, в Ужгороді ніяк не може розкрутитися. Як ваша думка? Скільки ми втратили того, що не маємо добрих таких культурних центрів, де би можна готувати? Ясно, що там, де б були ліпші центри, де держава способствує тому, що де виділялися якісь мінімальні хоча б гроші для того, щоб підтримати культуру, там ліпші условия для розвитку тої культури. Но там, де ще місцеві органи власті допомагають, то теж дуже добре. Хоча нас місцеві органи власті ліпше розуміють, але обща тенденція, особливо за останні роки, там, де є, на жаль, деколи крайні націоналістичні такі устремлення, вони погано впливають і на все общество, так, і туди, де деякі люди стараються, значить, менш
менш показувати свою позицію так, іменно у цьому отношенні. І я думаю, що якщо русини, так як і в других державах, будуть визнані, туди і ми маємо пояснювати цим людям, котрі суть у власті, що цей народ не має пропасти, ця культура має розвиватися, цей язик має се розвивати, бо іншак не є перспективи. Туди є мононаціональність, то означає біда, то означає путь у нікуди. На Словакії один із лідерів русинов Петро Медвідь став советник президента Словакії по національним меншинам. У Польщі виділяються великі кошти для радіо, для культури. Як вам це видить? Нам би треба єдинство з ними держати, щоб ми в'єдно словацькими русинами і з лемками русинами Польщі держали добрі контакти, бо тепер уже і радіо функціонує. А як би добре було, щоб при помощі словацьких русинов і польських могли б ми навіть мати і, може, інтернетний телепортал, якийсь телеканал. Так, це дуже добра думка, тому що, значить, ми маємо знати, ліпше знати, що це робить у наших братів, русинів тут недалеко за границею, аби вони знали, які наші тут, які наші стремління, що ми хочемо, аби ми се обмінювали нашими книгами, нашими культурними колективами і так далі. Ясно, що у нас є велика проблема фінансова, тому що ми, щоб провести якийсь заход, держава нам не допомагає. І туди ми мусимо глядати таких спонсорів, котрих є не так много, щоб русинам допомагали. Другі многі, які бояться. От, у других державах є, що держава допомагає, русини визнані, на русинську общність, на національність виділяються окремі гроші. Я думав, що ми маємо туди, навіть коли держава і не допомагає, ці контакти ліпше розвивати, і вони будуть способствувати тому, що ми будемо у світі більше знані. Що пожелаєте окремо подкарпатським русинам, котрі мають в історії свою державність, і русинам цілого світу, котрих доля заверла на будущі часи? Ну, во-первых, я хочу, щоб русини у себе вдома, тут на Подкарпаттю, мали роботу, так? Бо мусять йти у блуд, мусять йти в другі держави. Наші люди роботящі, наші люди законопослушні, вони не екстремісти, вони не сепаратисти, вони хочуть добити кусок хліба для своєї сім'ї, построїти хижу, загородку свою, бо добрий сад був і так далі. Але немає можливості, вдома у себе заробити на той кусок хліба, зато мусять їздити по різним державам. Перше, я хочу, щоб була робота вдома, так? Друге, щоб держава йшла по демократичному путі, щоб не було якогось превосходства одної нації над другими, щоб русини були визнані на офіційному рівні в Україні, щоб була можливість далі розвивати свій язик, свою культуру, щоб були помаленькі школи, щоб держава допомагала, щоб русини далі розвивалися. Тобто, я думав, що дасть Бог, буде на нашій вулиці праздник, бо лише так мусимо надіятися і терпіння спасення. Так що найліпші привітання лемкам у Польську, найліпші, найкращі, найживуть лемки Польщі у демократичній Польщі. А ми хочемо жити в демократичній Україні і продовжувати наші нормальні контакти.